наш соціальний проєкт створений на допомогу людям літнього віку, які потребують допомоги перед великими святами. Тому сьогодні, перед великим святом, ми даруємо людям світло веселі. Стало доброю традицією напередодні Великодня об'єднання «Самопоміч» в Бердичеві робить генеральне прибирання одиноких людей, які цього потребують. Так і цього року ми з командою однодумців і симпатиків «Самопомочі» прибрали у одинокої пенсіонерки Цезарії. Вона була дуже вдячна нам. Побажала всього найкращого. Йдемо далі.